Письменники та громадські діячі брати Капранове презентували в Коломиї нову працю – історичний роман «Забуть річка». Це історія про інформаційну прірву між поколіннями українців, про війну та стосунки між людьми. Зустріч відбулася у рамках всеукраїнського туру. Більше про книгу дізнавались наші кореспонденти. Написати роман про війну на кількох фронтах брати Капранови вирішили не випадково, адже знають про такі випадки не з чуток, розповідає Дмитро Капранов. Їхні дідусі теж воювали на різних фронтах. У нас один дід червоноармієць, а другий ворог народу. І ми в родині виросли. Причому від нас не ховали ні то, ні то. Той герой ордена Червоної зірки, а це 8 років таборів. От. І як за Совєтського Союзу якось було, що один дід зразковий, а другий якийсь неформат. А зараз навпаки, тож тоді був неформат, вроді, а цей червоноармієць якось так невдобно. Але ж вони обидва наші діди, і ми їхні онуки. І тому, от, власне, починаючи з власної родинної історії, ми так узагальнили його. Це роман про війну, про історичні перипетії і про любов, розповідає Віталій Капранов. Історія заполонить читача з першого абзацу, запевняє автор. Молода жінка зустрічає своє кохання і раптом з'ясовується, що може бути її кохання, оцей чоловік, якого вона зустріла, її близьким родичем, тому що є от спільний предок, який воював на війні. І треба розбиратися, там було троє під одним іменем, треба розбиратися, хто із них. І от таким чином ми примушуємо молоду людину, нормальну, який по барабану, це Друга світова, і взагалі всі ці предки, як нормальній людині, у неї кохання нове, от щойно, да? У неї дитина, у неї майбутнє, робота. І вона мусить розбиратися з ним разом в долі трьох людей, які під одним іменем служили в трьох різних арміях, щоб з'ясувати, ну, елементарно, чи це вони родичі, врешті-решт, бо це ж не жарти, вони можуть повинні виявитися дядьком і племінницею, тобто не Богою, можуть бути. Це надто близько, щоб нехтувати такою можливістю. І от за допомогою їх і читача ми починаємо розбиратися в тому Другій світовій війні. Назву для роману підбирали довго, хотіли влучно передати суть твору – штучну прірву пам'яті між кількома поколіннями українців. Це не розповідали, бо діти, ну, феномен Солодкої Дарусі або Павліка Морозова вже ніхто не відміняв, або свідомо, або несвідомо, діти могли поламати життя всій родині, поламати своє майбутнє. Тому масово дітям нічого не говорили. Здебільшого ми не знаємо нічого про цих дідів. Нам говорять, пропав. А за кого він воював, коли пропав? Не говорили. І тільки от зараз ми маємо змогу відновити це все. Образ «Забуть річки» взяли з язичництва, розповідають письменники. Ріка, яка протікала в уяві наших предків між цим світом і тим, між Яв'ю і Нав'ю. І коли помирає чоловік там, чи жінка тут, то уявляла, що вона перелітає душа через «Забуть річку» і забуває все, що було тут. А коли народжується, то перелітає назад і забуває все, що було там. Ну така, знаєте, річка, яка стирає пам'ять. Розпочали писати роман у 2010-му. Тоді, пригадують брати Капранови, політична ситуація в Україні була іншою, ніж зараз. І події роману теж розвиваються саме цього року. Вони вимушені жити в політичних умовах 2010-го року. Ви ж пам'ятаєте, почали гаєчки закручувати, почалася колорадська істерія, оці всі стрічки, оці всі знамена побєди. Тоді кувався фундамент для теперішньої війни уже. Якщо б ми написали просто товстий історичний роман, то його б не читали молодь, бо вони не люблять товсті книжки, і жінки, бо вони не люблять сумних романів про війну. Тому цей роман у формі такої мелодрами і на тлі історичного розслідування йде. Зараз автори подорожують Україною, здебільшого містечками районного значення. Адже переконані, істинна еліта української нації живе не в столиці, а в маленьких містах. Ольга Гериджук, Сергій Гурмак, події НТК.